Пані Наталя проживає в будинку, що на вулиці Над Яром, 8, майже два десятиліття. І протягом цього часу двір і територію навколо її будинку кожного разу під час дощу підтоплює. Після дощу постійно течуть стічні води. Коли йде дощ або після нього, я вийти з дому не можу годину, дві, три, тому що вода сягає по котики, часом по коліна. Коли йде дощ, отут оця вся місцевість залита від бордюра до бордюра водою. До того, що у негоду дістатися до зупинки громадського транспорту, не замочивши ноги, не вийде, жінка уже звикла. І навіть для цього придбала собі спеціальне взуття. Каже, води стало ще більше, коли поряд звели новобудову. Вони собі поставили бруківку і зробили гарненьку канаву. Все тече нам у двір. Минулий рік текло і затікало аж у підвали. Цьогоріч вода в підвали уже не потрапляє. Комунальники встановили вищий бордюр. Однак повністю це проблеми не вирішило. У міській раді кажуть, чимало місць у Тернополі в негоду заливає водою через забруднені сміттям та листям дощові каналізації. А вулицю Над Яром і прилеглі до неї підтоплює, бо потрібен водовідвідний колектор. Цей колектор давно вже планується збудувати. Він дуже є необхідний. Він би вирішив дуже багато питань в цій частині міста. Ну, але в зв'язку з тим, що велика вартість цього об'єкта, значить, порядка 70 мільйонів вартість об'єкта, зараз на даний час таких коштів в міській раді немає. Андрій Дроздовський розповідає, цей колектор вирішив би проблеми водовідведення зі всього БАМу, частково Східного, Канади і центральної частини міста. Проте дороговартісність проекту змушує поки що шукати інший вихід із ситуації. Наприклад, думають над тим, аби частково відводити воду у побутову каналізацію.